Вечір суботи. Кристина автобусом повертається додому після навчання. Приїхавши кілька зупинок, вона почула крики. Чоловік неподалік від неї лезом різав собі вени на руках. На роздуми часу не було. Разом із іншим пасажиром кинулась на допомогу, розповідає дівчина. Ми з ним почали спілкуватись, він був не агресивний. Він ніяк не перешкоджав нашим діям. Ми попросили його кинути лезо на підлогу. Він це зробив. Я відкинула лезо подалі, щоб він його не чіпав. Чоловік пояснив, вирішив коротити собі віку, бо його не відправляли на фронт. За життя боролися всією маршруткою, згадує дівчина. Водій дав аптечку, але ж гуд в ній був неякісний. Ми здійснювали зупинку кровотечі шляхом прямого тиску на рану. Тобто ми наклали серветки, в нас були дуже багато, люди допомагали. Наклали серветки і прямим тиском зупиняли йому кровотечу до приїзду швидкої допомоги. Надавати домедичну допомогу курсантів навчають ще з першого курсу, кажуть викладачі університету внутрішніх справ. Діями своєї студентки задоволені. Вона діяла і тактично дуже правильно. По-перше, вона поспілкувалася, вона зробила всі дії для того, щоб усунути будь-яку загрозу від цієї людини. З точки зору тактичної медицини також вона діяла дуже вірно. І я пишаюсь тим, що ми змогли навчити так цю дівчину, яка допомогла подальшому людині. Вміти надавати домедичну допомогу надважливо. Кожна секунда цінна, говорять медики. Дуже важливо пройти спеціальні курси і вміти це робити правильно. Якщо ми кажемо про зупинку масивної кровотечі, то найбільш ефективно це буде робити за допомогою джгутів або турнікетів. Якщо правильно знати, де перев'язувати, як перетягувати, навіть за допомогою якихось підручних матеріалів, можна зробити це більш ефективно, ніж якщо ти не проходив ніякі курси і не навчався цьому. Навчитися зупиняти масивну кровотечу або зробити серцево-легеневу реанімацію можна за 8 годин. Це теорія та практика, говорять лікарі. А ще закликають завжди мати з собою жгут. Антоніна Чійко, Олег Родіонов та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».